Добрий вечір, шановні глядачі. Вітаю вас в програмі «Політклуб» на телевізійному каналі TVI. Сьогодні ми вирішили поговорити про те, що відбувається з українським медіапростором. Привід для цього є, мені здається, очевидним. Найбільший телевізійний канал країни, канал «Інтер», буквально за один день перейшов від одного власника, відомого всім олігарха Валерія Хорошковського, який донедавна був першим віце-прем'єром в уряді Миколи Азарова, а до того очолював Службу безпеки України, до іншого, не менш відомого олігарха, енергетичного трейдера Дмитра Фірташа. Нагадаю, що обидва вважаються представниками впливової лобістської групи «Росукренерго», до якої спостерігає Хачі також відносять керівника президентської адміністрації Сергія Льовочкіна та деяких інших українських чиновників і можновладців. Що відбулося в цій групі, що відбулося у Валерія Хорошковського з всевладною сім'єю Віктора Януковича, це, я сподіваюся, ми дізнаємося вже після того, як президентські повноваження пана Януковича закінчаться, і ми зможемо говорити про те, що відбувалося в країні в ці чорні роки. Але найважливішим є все ж таки, як функціонує медіапростір. Донедавна ми говорили про те, що «Інтер» змінює свою редакційну політику, намагається більш об'єктивно висвітлювати події в країні. На каналі починали з'являтися нові програми. Там навіть з'явилася моя колега. Мустафа, сідай, будь ласка, бо це також до тебе будуть питання. Сідай, сідай. Зайди, будь ласка. Ганне Безулик, це Мустафа не працює на «Інтері», я думаю, не буде працювати, але він зараз до нас приєднається. Будь ласка. Будемо розмовляти з Мустафою, коли Мустафа буде в тіні. Це буде такий у нас телевізійний прийомчик. От. Але так чи інакше, є очевидним, що в такій ситуації і суспільство, і редакційні колективи, вони не можуть ні на що розраховувати. Тому що буквально через кілька годин після того, як змінився власник «Інтера», всі почали говорити, що там зміниться і менеджмент, і редакційна політика, і не будуть деякі програми. На цьому прикладі можна зрозуміти, що взагалі всі нормальні важелі впливу на інформацію, які існують в цивілізованому світі, на Україні не працюють в українських умовах. Так це? Чи все ж таки можна буде зробити висновок, що ситуація може змінюватись? Що може зробити журналістське співтовариство для того, щоб гарантувати глядачам, слухачам, читачам, що від зміни власника сума інформації не зміниться? І що редакційні колективи зможуть чесно виконувати свої обов'язки перед суспільством? Це дійсно досить серйозне питання. Давайте почнемо з Вахтанга Кіпіані. Може, в нього є відповідь на це питання. Я думаю, що, звичайно, кожен може говорити з власної дзвіниці, і не так багато оригінальних думок в голову приходить. Я думаю, що, звичайно, роль журналістів сильно переоцінена нашим попереднім досвідом, навіть радянським. Коли журналіст – це була серйозна людина, яка отримала добру освіту, яких було мало, які були носіями певної сірмяжної правди, які мали можливість вплинути на суспільну думку. І Віталій, наскільки я пам'ятаю, ти навіть мав публікацію в газеті «Правда» колись. Публікація в газеті «Правда» була дороговказом. Дякую за... Я за історичну правду. Про молоді роки. Це була не історична правда. Так от, те, що публікація в центральній газеті призводила до того, що злітали реально голови, що ці факти перевірялися і так далі. В теперішніх умовах українська журналістика дуже часто є другорядною порівняно до соціально-економічних подій, які відбуваються. Відповідно, ми втратили ту ексклюзивність. Людина, будучи кваліфікованим блогером, може краще передавати інформацію, ніж нібито кваліфікований журналіст. І в цій ситуації треба говорити про те, чи ми взагалі потрібні будемо нашому суспільству через умовно 10 років. От у мене відповіді однозначно нема. Якщо буде так продовжуватися, може і не будемо потрібні. От я думаю, що про це теж треба говорити. Так, будь ласка. Ніхто, бачите, коли мова йде... Програми Віталія Портова. Я би не дуже погодився з тим, що для журналіста так обов'язкова саме журналістська освіта, можливо, тому що я за першою освітою біолог, та? Але в журналістиці освіта, може, якась освіта потрібна. Більше того, наскільки я пам'ятаю, в Німеччині, наприклад, взагалі немає першої там базової освіти журналістської. Але питання не в тому, кому ми будемо потрібні через 10 чи 15 років, і не в тому, наскільки зараз вчать журналістів, а в тому, що ситуація, власне, на українському ринку, вона трошки, як мені здається, перекошена в той бік, що журналістів, як мені здається, і засобів масової інформації аж забагато.
погляньте, зараз в Одесі понад 30 місцевих телеканалів. Одеський рекламний ринок, 38 мене поправляють, одеський рекламний ринок не може нагодувати стільки медійників. Означає це, що одеські медіа, геть усі, змушені будуть якось працювати з бізнесами і владою, і відповідно, ну, не можуть просто собі дозволити конкурувати, чи то контролювати владу, чи то якось агресивно висловлюватися на... Ну, з точки про владу, да? Тому що часом в Україні трапляються досі такі, ну, ситуації, як в, я не знаю, в кам'яному столітті, можна так сказати, що ну, мерія дзвонить до рекламодавців, які замовили рекламу на тому каналі, який мерії не подобається. І говорять, ну нащо вам проблеми, нащо вам перевірки податкової, нащо вам перевірки пожежної інспекції, я не знаю. Не замовляйте в них рекламу. І таким чином в Україні можна загубити будь-який телеканал, незалежно від його розміру. Я, будь ласка. Я думаю, що 30 чи 40 чи 50 каналів в Одесі, от це мало значення ще 5 років назад, а зараз немає жодного. Тому що абсолютно переконаний, що є багато сучасних одеситів, які не вимикають жоден з них, а заходять в інтернет і шукають там те, що їм цікаво, і дивляться те, що їм цікаво. Тому значення зараз буде мати все частіше і більше не кількість каналів, а контент. Тому що коли світова павутина відкрита для цілого світу, то конкурують між собою програми різних компаній і серіали різних компаній. Фокса, одної американської компанії. На жаль, по більшості американських. Це ми так думали, коли TVI позбавили частот, що нас вже залишить спокій. А виявилося, що має значення контент. Але, да. Віталій, якщо ми подивимося на контент Інтера, про який ти зараз говорив, то по більшості, за виключенням декількох програм, тут Аню Безулик згадують, там якісь ще є програми влади, є, був там, який пішов на 1+1 квартал, це українське виробництво. Все інше – це не українське виробництво. Тому контента як такого на українських каналах, порівняно з каналами російськими, польськими чи американськими, майже немає. За що ж іде тоді боротьба? Боротьба йде за поки що ще цей обмежений вплив на мізки глядачів, які їх намагаються промувати через новини або ще через щось. І тому така висока ціна. А ціна, очевидно, що не виправдана. Що станеться з журналістами, які працюють на цьому каналі? Я не знаю, я би не хотів загадувати. Я би бажав їм, щоб вони працювали, зберігали незалежність, щоб новий власник, який там опинився, справді, щоб це був він, а не хтось інший, хто за ним стоїть, щоб на журналістів це не вплинуло. На жаль, віри в це в наших умовах дуже мало. А що можна, да, будь ласка? Мені здається, що багато хто звернув увагу на цьому тижні, коли відбулася ця угода з Інтером, на коментарі Олександра Роднянського. Він дуже вірно сказав, що доля журналістики і доля медіа дуже часто в основному залежить від рекламного ринку. І якщо український рекламний ринок мав би бути по відношенню до Росії 1:5, а є він сьогодні 1:12, то це робить ситуацію медіа сьогодні просто, знаєте, драматичною. Про який контент можна говорити, коли люди не можуть елементарно в нормальних умовах фінансових існувати? Звідси проблеми контенту, звідси проблеми журналістів, тому що треба талановитої людини треба платити гроші кінцем і так далі. І є дуже багато інших проблем. Я думаю, що Думаю, що і без талані треба платити гроші. Навіть працювала фабрика, потрібно людям платити гроші. У нас буде нормальна журналістика, такі нормальні медіа, неважливо, телебачення чи електронні медіа, тоді, коли у нас буде нормальна економіка і нормальна держава. Я хочу з вами не погодитися категорично. Я, в останньому твердженні? Ні, в останньому погоджуюся. Ну, в передостанньому. В передостанньому, що справді наш ринок набагато менший, але російські канали великі так само дотуються російською державою, як і українські. Те, що там ринок більше, означає тільки те, що там більше крадеться на якихось процесах, але не те, що ситуація там здоровіша. Тому, правда, якщо ми будемо себе з Польщею порівнювати, ми теж менші там в ті самі 12 разів, а там це ринок існуючий. Інше питання, що контент не завжди, от ми завжди думали, що контент залежить від кількості грошей. Тому що, звичайно, краще зробити російський серіал, якщо є російський ринок для російського ринку, а для українського ринку немає грошей. Але це не лише серіали. Можна зробити серіал дешевший. Це бажання нації, політиків, людей і громадян працювати для своєї культури, ідентифікувати себе з нею і бути настільки зрілими, щоб створювати програми для цієї культури. Це не завжди з грошима пов'язано. Словаччина мала ринок набагато менший, ніж Україна, але дивилися словацькі фільми. При тому в Словаччині людей, які є словацько-культурними, менше, аніж людей, які є в Україні україно-культурними. Але вони це робили. Але там інших немає. А? В Словаччині немає інших людей. Але ці спромоглися, а українці вчаться, щоб навчитися. От і все. Да, будь ласка.
Ну, я бы хотел обратить внимание на такой процесс. Вот в Советском Союзе медиа и контент зависели от воли каких-то конкретных людей. Ну, там, ЦК КПСС, условно говоря. Советская, а что, мы не в Советском Союзе, нет? У нас независимо. По всей видимости, уже не совсем. Сейчас медиа в значительной степени зависят от диктата рынка, ну, рекламного рынка. То есть от денег. Вот между этими двумя процессами есть какая-то, ну, такая золотая середина. Потому что если вы будете зависеть только от денег, то в итоге вы получите контент, ну, полную чернуху, условно говоря. А с другой стороны, если вы будете... и то цензура, и рынок цензурирует нас. А як, скажімо, в Сполучених Штатах працює ці засоби масової інформації, які там є класичні радіостанції, телевізійні канали, там є загальнополітичні газети, розраховані там на великий бізнес. І все це приносить прибуток. Так, я к этому і веду. Смотрите, что есть некоторая золотая середина в этом вопросе. И, ну, не конкретно какой-то канал хорош или плох, а нужно дать потребителю выбор. И сейчас происходит такой процесс перерождения вот в новые медиа. Да? Вот то, что мы говорим об интернете, там, о всевозможных производстве контента нецентрализованном. Он даст потребителю больший выбор. Ну, і, соответственно, потребитель таким образом... Я хотів би, щоб ми від романтичних якихось речей все ж таки повернулися на землю цієї країни. Друзі мої, в математиці є поняття необхідні умови і достатні умови. Я не говорила, що гроші – це достатні умови. Я говорю про те, що для того, щоб зробити медіа незалежними, вони мають існувати в ринкових умовах і мають мати рекламу. Розумієте? Іншого шляху немає. Просто немає. І все. Почекайте. От я вам розкажу один дуже цікавий приклад, який знає багато телевізій. Не кажіть всі разом. Валерій Іванович Хорошковський, який продав канал «Інтер», до того, як він його продав, а коли тільки він його придбав, поїхав в місто Кани, куди приїжджають всі телекомпанії світу купувати різні фільми, продукт. І зробив там найбільшу за історію цього міста під час телеринку, де були NBC, ABC, Fox, найбільшу вечірку на пляжі в Канах. Там був найбільший фейерверк, який коли-небудь бачило це місто. Чому я тільки зараз там про це дізнався? Там був найголосніший, найбільший концерт, який коли-небудь бачило це місто. Очевидно, що і тоді наш рекламний ринок був набагато менший. Очевидно, що це було демонстрацією Валерієм Івановичем Хорошковським, що йому це не для грошей, не для ринку потрібно. Чому? Тому що коли, для кого це робиться? Для продавців. Всі приходять, кажуть, ми такі бідні, в нас маленький ринок, продайте нам фільм, будь ласка, дешевше. А українці прийшли і закатали найбільший банкет, який бачили Кани за всю історію цього міста. Це проти ринку. Це підняло ціни на ринку в багато разів. Тому що їм, для них, для наших олігархів, медіа – це не ринок. І це не пов'язано з його величиною чи невеличиною. Вони витрачають набагато більше, щоб політично через це впливати. Вони не хочуть на цьому заробляти. А от коли ми їм заборонимо на це впливати, то вистачить нашого ринку для виробництва серіалів. Так, українські актори будуть заробляти, на жаль, менше, ніж російські чи американські. Але будуть заробляти. Але будуть серіали, будуть заробляти, а не буде це купуватися на стороні, і з'явиться ринок. Треба просто припинити, щоб медіа стала інструментом в політиці. Ну, мені здається, що Наталія про це і говорила, коли вона говорила, що ми маємо мати нормальну державу з нормальною економікою. От ми говоримо про рекламний ринок, але ми прекрасно розуміємо, що тут немає ринку рекламного, що рекламна оця вся продукція, рекламні агенції, вони такі ж частини ось цього корумпованого механізму, як і телевізійні канали, як і металургійні заводи, як і Верховна Рада, як і все інше. Так? І якщо хтось комусь продає рекламу, чи когось бере до кабельних мереж, він перед цим радиться в якомусь кабінеті, чи не заборонять його бізнес, чи дають йому, чи не будуть його змушувати платити податки, звичайно. І тоді виходить, що існувати може тільки той, хто до цього прилаштується. Реклама на каналі ТВ. Продовжуємо програму «Поліклуб» на телевізійному каналі ТВ. Нагадаю, що ми говоримо сьогодні про те, що відбулося у нас в медіапросторі на тлі історії з Інтером, яку ми всі обговорюємо цими днями. Хотів розказати, що наші глядачі можуть дописувати за хештегом «Політклаб» на Твіттері і на сторінці «Політклуба» в Фейсбуці. Вони просто тут в іншому порядку. Я чомусь якось навіть... Ну, не там, де, звичайно. Немає значення. Значення має тільки те, що відбувається в реальності. І люди, які нам пишуть, вони теж знаходяться в реальності.
І тут є питання про те, наскільки ми взагалі можемо вважати, що... І це можна до пані Соколенко, до речі, запитати. Наскільки ми взагалі можемо вважати, що журналістські колективи здатні якось впливати на редакційну політику каналу? Перше, я би не стала виставляти загальну температуру по палаті. Різні є колективи, і в самих колективах є різні журналісти. Наприклад, можливо, ви бачили, як Осман Пашаєв днями приходив на СТБ. Це шоу. Так, ну, тролінг, я не знаю, тролінг, шоу. Але є рішення суду вищої інстанції про поновлення його на роботі. Ну і що ви думаєте, його підтримати, так би мовити, морально прийшла аж одна колега, парламентська журналістка Ольга Червакова, ну і під вечір, кажуть, прийшов редактор, але так дуже неофіційно. А всі інші, ну хто їм, ну уявіть собі, вони оформлені офіційно, працюють, тим більше такий прецедент. Ну що їм буде за те, що вони прийдуть, як би вони не ставилися до Османа, але висловлять йому свою підтримку. Є проблема в Данському королівстві із солідарністю журналістів, і сміливістю. Мені здається, колеги забули, що, власне, сміливість – це необхідна складова професії, ну, як і чесність. Якщо цього немає, то, напевно, треба змінювати професію. От, серйозно. Я думаю, в цьому проблема. Адже, дивіться, яка різниця, кому належить українські лікарні? Тут тема сьогоднішня була заявлена, кому належить українські ЗМІ, я так розумію, ну, як це впливає на роботу журналістів. А кому належить українські лікарні? І як це впливає на роботу лікарів? От вони лікують там пацієнтів, залежно від того, хто у них власник. Ну, напевно, вони керуються іншими речами. Клятвою Гіппократа, своїми знаннями, ризикують так само, обираючи той чи інший метод лікування. Наташа. Я хочу, щоб журналісти згадали про це. Згадали про це, про свою клятву Гіппократа, чого вони прийшли в професію. Якщо не виходить, то буде чесно, професію змінити. Наташа, ти прости, пожалуйста, я просто маленький коментар. Ти не забуваєш, що некоторих головних врачів лікарів, які не дали правильний результат на виборах, увольняють. Поэтому не надо так однозначно говорить про больницы. Да, спасибо. Я хотел бы поинтересоваться у коллег по абсолютно практичным вопросам. Кому-нибудь из здесь присутствующих известно действующая успешная модель независимой любого средства массовой информации? Телевизор, газета, журнал? Мне відомо. Пожалуйста, скажите. Мне відомо. Хочу зараз про це сказати, бо ми сьогодні про це говорили от абсолютно вірно, і там про це запитують. Ну, на Твіттері є от питання про газету «Експрес». Про газету «Експрес». От в мене тут пакет документів лежить. Ігор Починок. Хлопець зі Львова, який працював журналістом в газеті «Поступ», почав робити телепрограмку, зараз робить газету «Експрес». Я помилився, коли говорив на комітеті, я згадав тільки передплатників видань його видавництва. Щоб ви розуміли, в нього передплатників понад 800 тисяч. А разом з тим, хто купує, тижневий наклад його видань – 1 мільйон 700 тисяч. Це найбільше в Україні видавництво і найбільше в світі україномовна газета. Зроблена людиною, яка справді ні від кого не залежить. А що починається далі? Сьогодні на комітеті з питань свободи слова ми розглядали це питання. Значить, а далі починається замах на Ігоря, обстріл редакції з вогнепальної зброї. Більше року українська міліція говорить, що невідомо, хто стріляв по цій редакції. Більше року українська міліція говорить, що експертиза кулі ще триває. Переслідування через СБУ співробітників цього видавництва, де стоять сучасні машини величезні. От молодий хлопський зробив видавництво, яке в кожній хаті західної і половини центральної України. 1 700 000 тижневого накладу. Просто, ну, так, на хвилинку задумайтеся. В нас в радянські часи не було більше видавців. І тиша. Міліція проти нього, СБУ проти нього. Він привіз записи начальника Львівської міліції. Це діючий офіцер, який зараз очолює міліцію, який каже, ну, голова СБУ діючий, викликав суддів і сказав суддям прийняти чесні і справедливі рішення на твою користь. Ну, він сказав, що тебе стосується, чесні і справедливі, бо в них же є компромат на всіх суддів. І якщо не приймуть, в нас є на них тиск, а ми зараз всі силові органи однозначно. Після цього до нього дзвонить помічник губернатора і зустрічається з ним, він теж це записує на диктофон, це ще ніде не було, я так розумію, вони це оприлюднять, ми це слухали на комітеті, і каже, слухай, Ірно, губернатор зацікавлений з тобою домовити,
домовитись, щоб ти про нього погано не писав. Що там гроші, що там ще треба? Він не йде на домовленості, і тоді суди наступної інстанції приймають всі рішення проти нього. І ця боротьба триває. І це не і в нас дуже багато людей, які зараз говорять, як вони люблять і захищають Україну. Так давайте захистимо хоча б найбільш незалежне україномовний засіб масової інформації. Я думаю, це дуже хороший приклад і того, як можна це зробити. Я його питав, як ти виживаєш? Він каже, ти знаєш, я економічно. У мене підприємство, ну, замість 7 потрібних є 14. Частина в мене за кордоном. Я пробую, я захищаюся через кредити. У мене 155 рівнів захисту. І він більшість свого часу витрачає на захист. Хоча в цей час встигає робити корисну і цікаву людям газету. Тут, до речі, пише, що Хорошковський в Монако сидіти плюєт на вас удовольствие получає. Я хотів би сказати шановному дописувачу одну просту річ, що от в Монако живуть різні люди. Вони просто це звичайні пенсіонери, які там гуляють по узбережжю, ви знаєте, там пляжу немає, так що там доводиться просто прогулюватися. Ну і собі дихають повітрям, і це от Валерій Іванович може отримувати таке задоволення. А там є люди, які роблять великий бізнес, відкривають художні галереї, розбудовують країну. Монако. Бо вони там народилися, вони монегаски. Валерій Іванович не монегаск. Ну, наскільки я розумію. Ми розбудовуємо Україну тут. Мешканці Монако розбудовують Україну. Монако там. А деякі, так, як Валерій Іванович думає, що вони там в Монако розбудують щось собі. Але це буде точно не Україна. І не Монако, а щось третє. Будь ласка. Я хотів би звернути увагу на ще одну доволі знакову подію в медіапросторі нашої країни, яка останніми днями відбулася. Втратили свої частоти і втратили можливості для мовлення кілька радіостанцій Національної радіокомпанії України. І втратили вони державних. Через державних, підкреслюється. І втратили вони через те, що в бюджеті 2013 року фактично закінчилися, вже майже закінчилися гроші на виробництво, ну то ж називається державне замовлення контенту, який би мав би вироблятися на державні гроші. Контроверсійна історія. Хтось буде сумувати, що люди втрачають можливість слухати українське слово, хтось буде сумувати за долю журналістів, які заробляють гроші, а хтось і зрадіє, бо ми до сих пір маємо феномен, який шалено викривлює наш медіаринок. Цей феномен називається так звані державні або комунальні засоби масової інформації. Ну, ми забуваємо, що існують ціла прошарок соціального забезпечення старших журналістів, які називаються державні медіа і комунальні медіа. Існує цілий простір, який забирає рекламу в комерційних мовників, який фінансується за гроші платників податків, і одночасно продає рекламу, як конкуруючи з комунальними засобами. От тобі, Наташа, не обідно, що є, наприклад, журнал, як там, «Вічі» називається? Я не знаю, що це за журнал, але може... Журнал Верховної Ради. 3 мільйона або народний депутат. Проблема з контентом державних засобів масової інформації колосальна. Я не знаю, хто їх читає, хто їх дивиться, але ця проблема є, і їх рівень надзвичайно. Я думаю, що це теж це проблема правда. Того, які завдання ставляться і що робиться. Я колись побачила список видань, які фінансуються державою, і скільки грошей туди йде. Я прозріла. Я маю сказати, що, скажімо, російська газета, будучи державним виданням з очевидним ідеологічним спрямуванням, є тим не менш якісним засобом масової інформації. Це теж питання того, якою є політика в засобах масової інформації, які є журналі редакційні колективи. Це питання загальних рівнів, так. Російської журналістики, української. Це окрема історія. Я хотів би сказати, щоб закінчити. Так. Мені здається, що ось тут якраз дискусії не може бути. Державних і комунальних засобів масової інформації в вільній країні бути не може. В країні, яка декларує свої європейські прагнення, державних засобів масової інформації не може бути за визначенням. Безвідносно того, вони якісні чи не якісні, дешеві чи дорогі, і все. Мені здається, що, звичайно, ми зараз з такі пікінні жилети, які сидимо і кажемо, як треба. То, звичайно, було треба в 2005 році прийняти закон про роздержавлення. Є 500 районних газет, засновником яких є РДА, є «Голос України», є «Віче» і «Народний депутат», є державна національна телекомпанія України, є 26 обласних телерадіокомпаній, є «Промінь», і є ще там, є там, перший канал, канал «Культура» і так далі. Звичайно, треба було запропонувати колективам викупити там свої там редакції по гривні, умовно кажучи. Бо це часом редакції... Але канал «Культура» в такій ситуації просто гине. Так і нехай загине. Якщо нам потрібна культура, то буде створений незалежний телеканал, який буде про культуру. Я з цим не погоджуюсь. Я думаю, що це в усіх європейських країнах там, де ми даємо державі використовувати наші державою. Кошти на створення нібито корисного продукту, нічого доброго не буде.
Я хотів би сказати, що там Наталія Агафонова нам передає вітання від блокпосту фракції «Удар» у Верховній Раді. Я хочу привітати пані Агафонову і всіх інших депутатів, які там знаходяться, пані Продан, пані Білкова, інші. Я вже просто не бачу прізвищ, які там внижче. Так, але так. А люди от намагаються хоча б закликати своїх шановних колег з партії регіонів до законності, хоча мені здається, що вже пізно. Я думаю, що ми тут ще в усіх відношеннях. Що ми тут ще один процес опустили, ентертейментизація взагалі інформаційного простору, ну, тобто ентертеймент – слово розваги, тому що у нас, в принципі, навіть новини перетворилися повністю в сферу розваг, сфери, ну, тематики економічної, політичної у нас, в принципі, не існує. Якщо ми будемо йти повністю на, ну, орієнтуючись на бюджети рекламні, то, звісно, у нас будуть переважно в новинах, не знаю, там, вбивства, якісь інші речі, які будуть людей в першу чергу цікавити. Компанія ТНС сьогодні оприлюднила рейтинг найцікавіших новин в інтернеті, які читають українці. Новина номер один про Жанну Фріскі. Зрозуміло? Ну, я не знаю, вагітна там чи що. Я... Багато хто не... Да. Виявляється, що це найпопулярніша новина серед 10 найпопулярніших новин. Була тільки одна, яка мала якийсь політичний зміст. Тому, в принципі, ну, оцей процес ентертейнменту... Знаєте, я знайомий з Жанною Фріскі, я то маю вам сказати, і вона за своїми людськими якостями набагато більш цікава, ніж 90% українських політиків, про яких пишуть український інтернет. Ну, зрозуміло, але загалом просто процес... Людей мало цікавить економіка і політика, і багато хто цим зараз, особливо на деяких каналах, цим користаються, і в нас, в принципі, тема політична може бути дуже важлива, але п'ятою, шостою стояти в вечірніх новинах, а перше буде про те, що три корови провалилися в якомусь селі, і їх не можуть ніяк витягнути. Але це нормально, це білоруське телебачення часів Лукашенка. Ви знаєте, що який був найбільш популярний сюжет білоруського телебачення свого часу? Про зустріч двох символів Білорусі, тому що до певної бабусі в город забіг Зубр. І його евакували з допомогою трактору «Білорусь». Ну, тому що ніхто... Це не жарт, це репортаж. І от показували, що зустрілися два державні символи Білорусі. Завжди, коли відбувається деградація політики, політичного життя, суспільного мовлення, залишається тільки трактор «Білорусь» і Зубр. Да. У нас просто в ролі Зубра виступають ще, я б сказав, олюднені персонажі. Так що, будь ласка. Я би хотіла колег закликати не говорити все ж таки, що наша публіка дура. Yeah. Зараз на СТБ один з, там, з найкращих проєктів «Вагітна в 16». Але «Вагітна в 16». Вагітна, ну, насправді, в 16. Там героїні в 15 та в 14 вагітні, але це таке. Але вагітна. Результати, рейтинг, тобто кількість глядачів, які це дивляться зараз, така сама кількість в 7-му і 8-му році дивилася програму «Вікна новини», то, напевно, питання не до глядачів, а до журналістів і особливо до політиків. Ну, ну реально не хочеться і не цікаво читати новини про політику зараз. А може, ну, просто одні такі, ті самі може, люди такі новини про ходять політику роками, одне те саме говорять. Я перепрошую, до опозиції звертаю цей меседж і до влади. Нічого нового в політиці, власне, не відбувається. Цікавого, як кажуть, ньому ні серцю. Ну, Наталю, це вулиця зустрічним рухом. Наш електорат, наших глядачів, читачів привчаємо до певної ситуації. Скажімо, в Росії є прекрасний канал «Совершенно секретно», який теж орієнтований на популярну журналістику. Там теж багато розваг. Документальні фільми, там про артистів, якісь програми і так далі. Але це робиться на порядок вище, ніж, скажімо, тут. І тому цей канал росте в рейтингах. Ми ж, нас формує аудиторія, але ж ми теж можемо її формувати. Це ж абсолютно... І від нас теж багато залежить. Але як робити цікаві політичні новини? Як робити цікаві політичні новини і політичні програми, коли є такі персонажі в політиці, от які вони є? Інших немає, а це не цікаво. Я думаю, що дуже просто. Якщо розповідати про власних цих людей, про кланові оборудки цих людей, про те, що вони дійсно бажають, ці новини б дивилися більше людей, бо вони всі вагітні в 16, розумієте? Всі. І це була б головна програма каналу, якщо б хтось дозволив би її робити. Журналістика – це як? Ці люди живуть кожного дня. Вони будують собі золоті унітази, туалети прямо в Верховній Раді. Вони купують цілі фабрики і заводи. Вони переїжджають в Монако. Це шоу, постійно шоу по знищенню країни. І що, людей не цікавить це? Цікавить, тому що вони в цій країні живуть. Реклама на каналі ТВ.
Продовжуємо програму «Політклуб» на телеканалі TVI. Нагадаю, що ми сьогодні говоримо про ситуацію в медіапросторі на тлі скандальної оборудки Валерія Хорошковського і Петра Пірташа. Продажу каналу «Інтер», який нібито відбувся за 2,5 мільярди условних єдиниць. Не мов би. Я хотів сказати про новини, щоб продовжити дискусію. От я пам'ятаю точно, що в радянські часи рейтинг телевізійних новин був неймовірно низьким. Дивитися це було неможливо. І новин ніяких в Радянському Союзі не було, як відомо. Єдине, що було, це були некрологи. Це було цікаво подивитися, тому що бідний цей Ігор Кирилов, народний артист Радянського Союзу, весь час намагався якось скорбі зобразити. Йому все було важче і важче. Але він був великий актор. І це просто було подивитися, як вистави в театрі. Тим більше мова йшла про реальних людей. Це просто було таке. І, значить, це пленуми ЦК. Кого обрали, кого зняли. Так, знаєте, як в концтаборі люди, хто над ними наглядач обговорить. Не було ніякої зрозуміло, яка різниця Андропов чи Черненка, але всім було цікаво. От, а після того йшло про трактори і про жнива, і про металургійні заводи. І всі виключали програму «Час». Я не знаю навіть, хто включав актуальну камеру. Микола працював, здається, в актуальній камері. Ну от, Вахтан згадав, що я працював в міста. А от Микола, він працював в актуальній камері вже в перебудові. І нічого. Ніхто це не дивився до того, як Микола туди не прийшов. От, але... да. Але всі радянські люди слухали радіоголоси, які, до речі, розповідали про ту політику, яка відбувається в Радянському Союзі. Справжню. І всі через ці глушилки, через все це пробивалися, щоб дізнатися, що насправді відбувається. Так що, якщо б наші шановні колеги погодилися з нашою логікою, логікою нашого телеканалу, і почали розповідати, що насправді відбувається, їхні новини б дивилися, тому що в цій країні відбувається багато серйозних подій. До речі, рейтинг новин «Інтер» оці місяці, затвердження представників громадської ради, він зростав. Тобто, коли «Інтер» почав хоча б трішечки показувати щось не те, що не подобалося Ніколаю Яновичу, і що викликало в нього обурення, виявилося, що у людей це викликає цікавість. У Миколи Яновича обурення, і значить він дивиться, а у людей цікавість вони дивляться. Значить, це і треба показувати. Простий індикатор. Якщо Миколі Яновичу і Віктору Федоровичу не подобається, значить це правда, і значить люди будуть дивитися. От рецепт успіху, будь ласка. Треба показувати секс-шоп. І папану Азарову він дуже не подобається. Сьогодні показували про це. Сьогодні наш друг Ярослав Діденко, який тут у нас часто буває, розповів Миколі Яновичу, що відбувається, що він прийшов на... Микола Янович думав, що він прийшов на арест і танці, рішилися в місті, що він прийшов подивитися на хлібний прилавок, а виявилося, що він прийшов в секшоп. Ну, тільки його трішечки закамуфлювали, щоб Миколи Яновичу не було моторошно. Ну, і тепер він був здивований. Може, він взагалі ніколи не знав, що таке є. Він людина ж інтелігентна. Да. І все, щоб закрила. О, це правда. Так. Можна один приклад, власне, критичного ставлення до влади, і як це абсолютно не стосується наявності, чи точніше зміни і власності телеканалу. Колись, ну, приблизно 10 років тому, в Дніпропетровську був канал, який називався 11-й канал, він і досі є, так? І цей канал на адресу місцевої влади висловлювався, ну, дуже критично. Він розслідував, що не так, да? Він міг, цей канал міг показати, що неправильно, наприклад, робить прокуратура. Треба просто згадати, що вже в той час 11-й канал був, можна сказати, ну там першою перлиною в медіакороні Пінчука. І відповідно, якщо в тебе папа в Києві, то ну місцева влада Дніпропетровська не наважувалася якось пресувати 11-й канал. Можу сказати, що зараз дуже часом можна навіть назвати опозиційною їхню позицію, та, пробачте за такі слова, 34-й канал у тому ж самому Дніпропетровську, тому що він належить до групи телеканалу «Україна», і, відповідно, на місці їх, ну, шторять менше. Так що, насправді, от ця вся залежність від влади іноді легше журналістам, власне, тому що, ну, у них власник настільки далеко і настільки більший, ніж місцева влада, що вони можуть вдаватися опозиційними. А медіа як не бізнесу. У нас ідеальний приклад – це, можливо, Запоріжжя, де ціла купа існує, наприклад, газет, які, як мені здається, існують тільки для того, щоб власники цих газет один з одним спілкувалися. Я бачив, ну,
примірники газет, де написано в одній статті умовно, хто зупинить рейдера і бандита умовно Іванова, і на тому ж тижні в іншій газеті, яка належить Іванову, хто зупинить чи то бандита, там, хто покарає Петрова, да? Бандита і рейдера обов'язково Петрова. Люди так спілкуються між собою. Чому не подзвонити? Для мене загадка. Нащо це, ну, виливати у очі всім це читачам? Не зрозуміло. Але такі газети існують, наприклад, в Запоріжжі, існують давно, і я думаю, ще довгий час будуть існувати. Да, будь ласка. Мне кажется, что мы все время говорим об одном и том же. Но все это какие-то проявления монополизма. В той или иной степени. Хотели до цього государственного монополизма, частного монополизма, монополизма, порожденного рынком. Это не имеет значения. Мне кажется, что нельзя забрать у собственников рычаги влияния на телеканалы. Можно сделать больше телеканалов. Ну, мне кажется, что... Почему нельзя провести демонополизацию? Ну, скажем так, демонополизацию провести можно. Ну, и сделать больше каналов, да. Демонополизация означает, что владелец металлургического завода не является владельцем телевизионного канала. Нет. Демонополизация означает, что владельцев каналов может быть больше, потому что может быть больше каналов. Демонополизация означает, что государство не может финансировать, да, может быть, нужно финансировать канал «Культура», но оно не может финансировать сотни и тысячи изданий по всей стране. Вот что такое демонополизация. Да. Коротко дуже. Я згадував вже законопроект про прозорість медіавласності, який ми з Миколою Томенком подали і зареєстрували, що є справді дуже важливо. В нас монополізація, тому що ми по закону не знаємо, кому належить який канал. От ви знаєте, що є законна норма, що не може бути в одного власника більше, ніж два канали на всю територію України. А є це в законі написано. Ми знаємо, Хорошковський продав 8 каналів. І останній йому давала Національна Рада от вже зараз. В Пінчука їх там 3 чи 4, в Коломойського 3 чи 4. Цей закон порушується, ніхто на нього навіть не звертає уваги. Є інша законна норма, що не може більше 33% бути в одного власника. Це закон зовсім інший, ні, не іноземців, це закон, який стосується монопольної діяльності. В одного власника може бути не більше 33% ринку. Тут ми більш-менш вкладаємося, але знову ж таки в цифровому телебаченні, якщо на нього перейде то група «Інтер», буде монополістом. Ми на це, але група «Інтер» як такої не існує, тому що це не зрозуміло, на кого оформлено, не зрозуміло, як органи наші за цим не слідкують, ні фактично, ні юридично. Ми живемо в країні, де закони не виконуються. Очевидно, хочу посперечатися з Сашою, має бути європейська норма, те, що називається внутрішній і зовнішній плюралізм. Це означає, що всередині одного медіа різні точки зору мають бути представлені і мають бути різні медіа, які стоять на різних ціннісних засадах. Оце те, яким чином функціонує Європа. Так, власник в нормальній країні, те, про що ми починали говорити спочатку, в нього ніхто не прийде і не забере його заводи. І йому, як Пінчуку, не потрібно буде через свої там канали захищати ці заводи і транслювати зранку до вечора мітинги. Йому це не потрібно. Він канали буде теж на канали, буде дивитися як мітинг, як на спосіб заробітку, а не як політичний вплив. Ви думаєте, наші олігархи цього б не хотіли? Хотіли б. Але з'являються весь час нові і нові. Може, не хотіли б? Я думаю, що більшість ті, хто зараз такими є, хотіли б. А ті, хто прийшов до влади і хоче такими стати, вони б не хотіли. Бо їм треба забрати в цих. Ну, з одного боку, на підтвердження ваших слів, ось у нас пан Арбузов зараз намагається заснувати свій медіахолдинг, відкриває чудову газету. Чому намагається? Його телеканал вже виходить на нашому, це на наших кабельних, що замість нас кабелі. Знову ж таки, але це ще не холдинг, це ще лише канал, а зараз в нього буде газета з чудовою назвою «Капітал», яка за франшизою... До цього Нацбанку, пан Арбузов вже там не працює. Будемо вважати так, що... Газета «Капітал», вона буде належати до окремого медіахолдингу. Це не питання, це взагалі історія про інше, про те, що всі ці канали свого часу цими олігархами дуже чудово використовувалися не лише для захисту, а й для нападу, для якихось конкретних вирішень проблем між собою. Тому казати, що якщо у вас є можливість щось використати, особливо в Україні,
Ви зазвичай цим скористаєтеся. І тому проблема там, ну, тих людей, які хочуть щось змінити в цій країні, це якраз забезпечити той самий механізм для того, щоб власник не міг впливати на редакцію. На це єдиний реальний механізм – це конкуренція. Коли просто, якщо власник впливає на редакцію, і канал перестає дивитися. Це зрозуміло. Але задля цього має з'явитися нормальна газета. Є нормальна газета «Експрес», її всі читають. І ніхто не читає ці районні газети. Тому треба зберігати «Експрес» і боротися за нього. Наприклад, якщо є TVI, нехай так, нехай на тих невеличких частотах, на яких він є. Ні, краще на величках. Краще на величких. Треба за нього боротися, якщо ми дійсно там хочемо щось зберегти. Якщо є якийсь нормальний журнал, який також випускає більш-менш об'єктивну інформацію, бо журналісти також є суб'єктивними. Знову ж таки, треба за нього боротися, але чи можливо це велике питання? Ну, все говоримо об... Прошу прощения, можно? Все говоримо о том, как не должно быть, а как должно быть, никто не говорит. Если возьмите для примера Харьков, там не осталось ни одного канала, который не принадлежал бы власти. Там нет практически ни одной газеты, которая работала бы самостоятельно. И даже с интернетом, как мне кажется, власть уже потихонечку начинает определяться в способах борьбы с ним. Ему не нужно его покупать, он создает рядом с хорошим контентным сайтом, например, 10... контрсайт, вот и все. И белым шумом глушит нафиг интернет тоже. То есть, таким образом, это поле зачищено. Дальше что делать? Надо создать еще компанию. Кто? Каким образом? На какой экономической основе? Еще раз пытаюсь спросить. Уникальный человек в газете «Экспресс». Но он уникальный на всю Украину. Все остальные обязательно кем-то датируются. Модель, экономическую модель искать. Ну, будь ласка. Вы говорите? Так, будь ласка, я дякую колезі, що він згадав прізвище Арбузове, тому що із саме з цією людиною буде, мені здається, буде зв'язані основні події, які будуть відбуватися на медіапросторі найближчі 2 роки. Створення не лише газети «Капітал», а й газети «Взгляд», яка активно рекламується, принаймні в Києві, говорить про те, що цілі у цієї людини великі. Вона має створити цей медіахолдинг, можливо, не для себе, можливо, для сім'ї президента, але це створюється великими темпами. І наскільки мені відомо, наші сьогоднішні медіа олігархи готуються до того, що їх трошки пощипають. От у когось заберуть 1 із 8 каналів, у когось 1 із 3. Тому це буде головний тренд найближчих 2 років на медіаринку. Але я вважаю, що, пане Миколо, ви як народний депутат, ну, проблема не в олігархах на медіапросторі. Проблема в тому, що Україна стала периферію російського медіаринку. І навіть сьогодні на державному каналі, на який би ви, як депутати з повноваженнями, мали вплив, перетворився просто на трансляцію російського секонд-хенду. А чому на це ніхто не впливає, незрозуміло. Я був свідком того, як в новорічні свята один з народних депутатів, ваш колега, писав, от я включив перший національний і вирішив поїхати на лижі. А глядачів, які не мають змоги поїхати на лижі, залишили і з тим безладом, який там показують. Кожен день по 2 години криве зеркало 3-річної чи 4-річної давнини. Якщо це показує канал Коломойського, мені не соромно. Але коли це показують за державні гроші, за мої гроші як платника податків, потрібно щось вирішувати. Цей канал дивляться громадяни, які так само є такспеєрами, тобто платниками податків. Якщо вам не подобається, треба привести інших людей, які не знають, що таке Петросян або там Єліна Воробей, і вони не будуть це дивитися. В нашій країні є мінімум 20 мільйонів людей, які це дивляться. І вони так само, як і ми з вами, платимо податки. Тому це трошки Бійський виглядає. Перший національний по рейтингах з моменту показування кривого дзеркала пішов вгору, бо він став реальним гравцем на ринку споживачів кривого дзеркала. Тому я думаю, що правильно зробити в цій ситуації, відпустити у Т1 на свободу. Він має бути комерційним каналом, і хай конкурує на платить за цей олівець. Там колектив разів 8 чи в 10 більше, ніж треба. Вони будуть проводити рекламну політику, реструктуризацію і так далі. Будуть платити чесні гроші людям. От тоді це буде реально ринок. Треба відпустити. Тобто це ключове. Але ми зараз говоримо про те, що ніякого рекламного ринку. Я з вами зараз хочу посперечатися, підтримати колегу. Тому що, якщо ми говоримо про рейтинги, в мене були публікації, рейтингова система побудована таким чином, що більшість піплметрів набагато більше стоїть у тих людей, кому подобається Петросян, аніж у тих, кому він не подобається. І це дуже легко довести математично. Ой, тобто, сам Петросян сам розставляв ці приміщення. В Україні є видання, які не про Петросяна. Газета «День», газета «Український тиждень», журнал «Країна» і так далі. Реальні наклади цих газет
смішні для країни з населенням в 47 чи в 46 мільйонів і з дорослим населенням в 35 мільйонів. Реально споживачів серйозної, культурної, якісної інформації не так багато. Якби, наприклад, їх були, вони були, вони б не дивились телевізор, а вони б ходили. Я так розумію, що колега говорить про інше. Якби там виступав не Петросян, а там Глазового читали, там чи ще щось таке, то його було не обов'язково. Він звичайно смішний, деколи буває, але він не гуморист. Ми зараз про гумористів говоримо. А український гуморист, мова йде про те, що українці повинні мати нормальне українське громадське телебачення. Але чи є тільки гумористи, які можуть зібрати стадіон? Петросян може зібрати стадіон. Саме того його програму і дивиться. Петросян може зібрати стадіон, тому що його 30 років показують по першому каналу російського телебачення. Якщо в назві ми показували, ми теж зібрали стадіон. Це одна проблема, про яку ми повинні чесно говорити. Ми повинні, про неї трошки сказав на самому початку програми Віталій, коли говорив про російську газету, ми повинні чесно собі сказати, що ми маємо на цьому етапі піднімати якість цього продукту, який ми робимо. На телебаченні, і це, до речі, стосується і тих україномовних видань, про які ви сказали. Це дуже велика вам, проблема. Ви розумієте, можна ідеологічно все вірно робити, але якщо по формі, по рівню таланта це зроблено погано, це не будуть споживати. Давайте про це думати. У нас дуже катастрофа велика з цим, і у нас катастрофа з освітою професійною. От, чекайте, можна дуже коротко. Про громадське телебачення я не договорив. Це дуже принципова історія. В нас є, і Вахтанг сказав цікаву річ. Такі погляди існують. Я з ними дебатую, з повагою, але дебатую. Є люди, які люблять в країні Петросяна. Ви кажете, що це дуже комерційно успішно. Нема питань. Хай комерційні канали його показують. Але є люди, які хотіли би дивитися українську культуру, українську пісню. От їм нема де це зробити. Це для задача цього державного телебачення. Для цього і повинне існувати громадське, а зараз державне телебачення. Та тому що? Тому що європейська система, бо ви тому європейці. Тому що Янукович. Тому що суть... рекомендації Ради Європи, рекомендації директива про транскордонне телебачення і конвенція Європейського Союзу говорять про те, що громадське телебачення існує для того, щоб захищати права суспільних меншостей. Що в кожній країні всі люди, які мають різні смаки, хтось любить класичну музику, його права теж мають бути забезпечені. Тому європейці захищають громадське телебачення. Пане Микола, у Т1 жодного стосунку до громадського мовлення немає. Ну, немає. Тому ми це і критикуємо. Тому ми говоримо, що... І тут виникає така халепа, як наш дорогий колега каже. А чому депутати не пішли і не вказали? Та це абсурд. Я хочу собі уявити депутата, member of parliament Англії, який прийшов на BBC і щось сказав. BBC... Як послали би його? BBC... Королівської матері. Чекайте, проблема в тому, що спочатку треба зробити BBC, а потім йому не вказувати. От наше завдання перетворити це у Т1 на BBC, щоб потім йому не вказувати. Слухайте, BBC – це одна модель. Існують держави, в яких є державне телебачення, яке сплачується платниками податків, у яких є наглядова рада. Багатьо... Ні, всюди воно громадське. Воно фінансується платниками податків, а не кримінальних. Де? В багатьох європейських країнах. ТФ1, шведське телебачення. Це все громадські моделі. Послухайте одну секунду. Яким чином воно фінансується, зовсім не важливо. Забудьте про це. Важливо, щоб воно було незалежним від влади і обстоювало інтереси представників всіх культур, націй, народностей і смаків, які живуть в тій чи іншій країні, будучи тим самим противагою телебаченню комерційному. Як воно десь воно фінансується через плату за електроенергію, десь воно фінансується як або не форми фінансування в європейських країнах. Державного телебачення немає ніде. Але форми фінансування існують різні. Важно, щоб воно було незалежним від ринку в тому числі. Да, це головний момент. Диктат ринка, це головний теж момент. Плохо. Точно так же, як 100% диктат государства, це плохо. Ну, в цьому та і є сутність всіх цих телевізійних каналів, які змінили форму, умовно кажучи, фінансування за останні десятиріччя, але залишилися каналами, які поважають ту аудиторію, смаки якої не відповідають смакам більшості. Чи це цікаво? Це нормально. Тому що всі дивляться футбол. Умовно кажучи, в Німеччині всі дивляться футбол німецькою мовою, але є данська національна меншина, яка, скажімо, хоче слухати данську музику. Для неї є година на відповідному каналі там, в тій федеральній землі, де вона мешкає. Це нормально. Але це ніколи не буде рейтинговою програмою. Таких прикладів можна навести чимало. Ну, просто можна сказати, що більшість ніколи не двигає вперед. Ну, вперед завжди движеться меншинство. Я погоджуюся з Сергієм Рачинським, я говорю, що медіаринок з'являться там, де у людини буде необхідність робити вільний вибір, економічний чи політичний. Абсолютно. Абсолютно слушне зауваження. Реклама на каналі TVI.
Продовжуємо програму «Політклуб» на телеканалі «Цівяюсь». Тут у нас то тільки що я бачив коментар нашого глядача з Білорусі, який писав, що він вже 15 років дивиться українське телебачення. Микола Андеєв. І, однак, за останні два роки йому довелося свій польський, з польську мову підтягати і дивитися польське телебачення. Про своє, про білоруське він взагалі не хоче говорити і побоюється, що скоро і українське буде теж не цікаво дивитися, як і білоруське. Розумієте, ми от говоримо про багато теоретичних речей і цехових проблем, але це сутність того, чи те, що говорить ця людина. Що наше телебачення перетворюється на білоруське. Що це означає? Це не проблема навіть професійного рівня. Це проблема в тому, що ми брешемо людям, розумієте? В чому сутність білоруського телебачення? В тому, що воно своїм глядачам бреше. І як тільки з'являється можливість у них дізнатися правду, скажімо, по російському телебаченню, про те, що відбувається в Білорусі, вони відключають російські канали. Вдумайтесь, російські. Віталію, коні не винні. Ми стаємо Білорусією. Україна стає Білорусією, і телебачення різне. Є відображення цього процесу. Бізнес у нас стає білоруським. Бізнес затискаються і так далі, тримають в одному колоці стоматологи і так далі. Це питання не в телебаченні, яке само по собі вирішує стати білоруським. Журналістика – люстра суспільних проблем, але вона не, від цього не перестає бути брехливою. Ну, ми брешемо людям, які погодилися з тим, що ми стаємо білорусцями. Але може, якщо б люди, ми не хотіли б самі ставати білоруськими журналістами, може, і люди інакше подивилися на світ. Будь ласка. Мені хотілося б підтримати свого земляка Зураба Аласаня, який попытался вернуть этот разговор о праві людей на просмотр етнічних ансамблів по телевидению, о том, как хорошо бы у нас было бы в BBC, а вот как вот в Норвегии, это все чудесно, это можно слушать бесконечно. Стран море, примеров масса, все очень хорошо. Но реальная ситуация вот такая. Ну вот я про неё и говорю. Вот надо вернуться в реальную ситуацию, и, как сказал Зураб, подумать, а как нам здесь сейчас жить? Потому что если раньше действительно была ситуация и в том же Харькове, когда было несколько групп влияния с разными средствами массовой информации, они друг другу посылали приветы. Привет от Давтяна, привет Кернесу, Кернесу от Давтяна. И поехали, кто-то там со стороны. То же самое было в других городах, то же самое на центральном уровне. Сейчас становится все сложнее. Вот эта игра. Да. Сейчас все больше текстов по-дебильному написанных. Вот. И как жить в этих условиях? То есть, допустим, вот в 2005 году занесло группу украинских журналистов в Вашингтон, и нам там рассказывали о том, как вот действительно нужно с высокими стандартами свободы слова делать СМИ. Я вам откровенно говорю, я в какой-то момент себя почувствовал, было неудобно. Вот здоровые люди рассказывают, как вести здоровый образ жизни. Больным, которые выживают и знают об этом, наверное, больше. Вот как защищать и как оставаться на позиции свободы слова там, где она невозможна. Мы это раньше знали, и это было смешно. Мы знали, как крутиться между, как намекать, как сказать. Как... Сейчас это становится сложнее делать. С другой стороны, легко. Я думаю, интернет. Що, може, і не дуже потрібно. Просто раніше це було неможливо робити, тому що це все робилося не за гроші. А зараз за такі гроші, які платять на певних телевізійних каналах, може, ніхто і не хоче якихось нахитяків. От ми чули історію про Османа Пашаєва. Чого туди ходити, якщо нас і здесь неплохо кормять? Виталий, тут ведь петрушка какая? Это не мы такие хорошие журналисты, мы страшно хотим правды, а нам не дают, да? Да, вот ведь, я об этом говорю. Бедняга Хорошковский, бедняга и в кавычках, но и не в кавычках тоже. Он сейчас сидит в Монако, мне, честно говоря, человека жалко. С его доходами... Не надо. Позволь. И там немножко. Есть чем заниматься. Чуть-чуть пожалею, да? Вот иметь такие деньги и вот так бояться, и вот так вот спрыгивать, зачем? Это как-то скучно. Может, он никого ничего не боится, может, он себе живет свое удовольствие. Боится, да, другие боятся, да. Они тоже пытаются лавировать, да, сдавать, может быть, свои каналы в аренду администрации, не знаю, да, как-то крутиться. Вот все в этой стране крутятся. Но крутиться за 2,5 миллиарда долларов проще, чем крутиться за пенсию 400 гривен. Гораздо проще. Но, мне так кажется. Но вот то, о чем мы сейчас говорим, крутиться становится все сложнее. Вот зажали так, что пространство для маневра, оно резко ограничивается. Да, у нас остается интернет, но мы же отлично понимаем. Вот тут я, кстати, и согласен, и не согласен с Вахой. Когда он говорит, что блогер сейчас может переплюнуть журналиста.
Ну, во-первых, не сможет, потому что это непрофессионально. Он иногда может, а постоянно нет. Вы знаете нет. хоть одного донецкого журналиста? Знаю, да. Нет, журналиста. А, журналиста? Ну, знаю многих донецких журналистов. Вот донецкий журналист. Нет, ну, да, по прізвищу. Я знаю, живучи в Києві, я знаю Франкенштейна. Франкенштейн, да. Ну, так, да. Так він же не журналіст, він класичний, він зараз працює. Ну, і то, що він робить, це не журналістика, Вагнер, согласись. Так, яка різниця? Ми говоримо, по чому тут проголосуєш? Ми говоримо про конкретну людину, яку знає вся країна. І через його є газета репортажі... «Острів», інтернет-видання да, «Острів», яке там же він читають з Донецька. Але питання в тому, що ми знаємо конкретну яскраву людину, яка пише те, що цікаво дуже багатьох, да, десяткам тисяч хорошо, людей у нього, поза Донбасу. Да, он тисячник, да, он блогер-тисячник. Ну, да, для блогера это, наверное, круто, а для СМИ очень мало. И вот мы сталкиваемся с тем, что да, мы можем написать правду, чудесно в Фейсбуке свои расшарят и залайкают, но это будет 1000, 2000, ну, у тебя там 6, наверное, тысяч, да? Обижаю. Ну что это? Ну, больше. 13. О, вау, 13. Вах, 13, да? Отлично. Все, но этого мало. А чому? Профессиональные а площадки, а чому? Профессиональные площадки дают який... возможность говорить с миллионами. Поэтому... С какими миллионами? Интер... С миллионами говорить «Экспресс», а с кількома говорить «Зеркало тижня»? А ну, вот, смелее. Вот так вот. Реальный наклад зеркала. И реальный наклад зеркала. Не, надо, не будем обижать. Реальные газеты сегодня. Все одно. Это дуже малі величини, насправді. Тому не треба применшувати. Аудиторія одного поста в ЖЖ чи одного коментаря на стіні – це десятки тисяч людей. На частність. Ми опять збились на частність. Можна обсуждати, скільки чоловік читає в зеркало, а скільки чоловік там Пантелеймон Целитель читає. Суть не в этом, да, ну правда. А суть в тому, вот, к вопросу, что делать. На самом деле, новейшая история мира показывает, что смыслообразующие фундаментальные решения всегда принимают в любой стране элита. Пока наша элита не примет решение о том, что ей нужно строить новую цивилизационную платформу. Но у нас нет платформу. Элиты. Нету. Элиты нету. Дальше что? Но вот процесс нету. Дойдет, но должны да. появляться люди. Что делать? Но в России появился Прохоров, которому понадобились новые медиа. Не появился. Его вызвали в администрацию президента, сказали, чтобы он появился, он появился. Потом сказали, чтобы он не появился, он не появился. Это у нас так Хорошковский выбирает, может появиться, не появиться. Монако, не Монако. Лучшая медиа России – это медиа Прохорова все-таки. Но это не имеет никакого значения, потому что мы уже увидели, что как только эти медиа говорят молчать, вот так как главного редактора уволили, всего лишь за каминг-аут в течение 12 часов сделали в Кремле канал свободный, и потом увидели, что там должны работать белые мужчины гетеросексуальной ориентации. Ну, а Машу Гессен как уволили, тоже за одну секунду, тьфу, и все. Потому что надо писать о журавлях. О журавлях. Да, Максим. Вот, Максим, донецкий журналист. Да. Простите, я не знаю, как вас зовут. Пани Наталья. У нас роман начинается прямо в эфире. Меня зовут Наталья. Вы сказали только что интересную вещь, с которой я категорически не согласен, а именно то, что все перемены настоящие делает элита. По-моему, это всегда и везде. Говорите в микрофон, пожалуйста. Было так сказано. Всегда и везде делает элита. По-моему, это очень большое заблуждение. Очень большое заблуждение, которое давлеет над нами. Вот оно просто давлеет над нами. Да? И не дает менять ситуацию в принципе. Вот это вот заблуждение, оно как заклятие. На мой взгляд, вот в процессе вот такой эмансипации гражданской формируется некая контрэлита, которая формируется снизу, от корней травы. И вот эта вот контрэлита, она в последующем, возможно, в каких-то взаимоотношениях с элитой существующей, да, не отрицая ее где-то до конца, частично отрицая, частично не отрицая, но в дальнейшем вот эта контрэлита будет делать какие-то изменения настоящие. Потому что... Ну, существующая элита, она до какой-то степени она, ну, служит неким фактором прогресса, но потом впоследствии все-таки есть некий потенциал, который себя исчерпывает. Вот как бы человек как месседж, да? Вот если человек себя как месседж, он уже отдал, и ему дать уже нечего в принципе, то здесь хоть элита он, хоть не элита, но он уже ничего не даст.
Ну, от це моя позиція. Моя точка. Я думаю, що коли ми говоримо про еліти, хто на кого має впливати, ми просто трохи заплутались в поняттях. Давайте визначимося, що, наприклад, що еліта – це така група людей, скажімо так, які можуть продукувати певні смисли і поширювати їх далі. А знаходяться вони в вищому соціальному щаблі чи в нижчому соціальному щаблі. Це означає тільки те, що у них буде більше засобів поширювати свої і легше поширювати це, свої смисли. Це, до речі, те, що я питаю. Якщо цих людей немає? У нас немає людей, які можуть продукувати смисли і транслювати їх далі? От знаєте, в мене була... Можливо, у нас просто немає засобів для того, щоб тепер будемо... А може у нас і людей немає? Я не впевнений, достатні що у нас кількості. Нема. Достатні кількості, які до яких ми тепер треба шукати засоби для того, щоб ці смисли поширити далі. І коли ми говоримо про еліти, це не обов'язково ті можновладні групи, які тримають важелі впливу. А хто? Так, вони реально, але ті смисли, які вони продукують, вони вже контрпродуктивні. Рано чи пізно вони відійдуть. Так, я це рано чи пізно не питання. А хто може продукувати інші смисли? Давайте спробуємо. Можна я перераховую? Віталій Портнік. Ні, це Ні, я серйозно. Я вкрай серйозно. Це мають бути Андрій Кулаков, Вахтанг Кіпіані, Зура Паласанія, Микола Княжицький. Чого ти? Треба говорити про... О, так я тобі кажу. Це означає, що ти сам... прізвище правильно було. Що ти сам говориш... У мене поламалася підслушка. Що сам говориш, що... що мають журналісти замінити собою неіснуючі соціальні групи. Чому? А хіба ти журналіст? А хто? Я не знаю. Журналіст. Ну, ти давно вже, я не знаю, хто завгодно. Трибун, я журналіст. Трибун, там, я не знаю. Громадський діяч. Гаварун, але це журналіст. Публічний інтелектуал. А Кіпіані хіба журналіст? Ну, я сподівався завжди. Може, він не такий хороший, як я, але він журналіст. Скільким тисячам, мільйонам людей історична правда поставила на місце мозок? Але це і є журналістика. Ні. А що? Це і є журналістика. Журналістика – це правильні репортажі. Це те, що роблять журналісти на Інтері, на ТІІ, на всіх інших місцях. Якщо Бахтан створив медіаресурс, який відкриває людям очі, це і є журналістика. Мому. Якщо ми візьмемо, наприклад, сусідню Польщу, наскільки міськів змінила газета «Виборча», як поміняла журнал «Культура» польське, стосунки України абсолютно Польщі. Точно, але, абсолютно правильно, але це говорить, там журналісти були готові взяти на це місію, навіть тоді, коли там були відповідні соціальні групи, які також були смислообразуючими. Серед цих груп, до речі, в Польщі були робітники, а у нас цього немає. Серед цих груп були громадські діячі, серед цих груп був костьол. Церква. Нічого цього в Україні немає, розумієте? У нас немає церкви, яка щось смислообразуюче створює. Ну. Яка з чотирьох? Ти ж знаєш. Ага. Але є... Ой, я не знаю тільки коли тепер реклама, да. Ну, будемо сподіватися. Бачите, це прямий ефір такий, мене недолугий. А можна ще про смисли? Я півхвилини реклами. Завтра о 9:30 пікет, ми європейці, біля клубу Кабміну на Інститутській 7. Приходьте. Фюле приїжджає, ми хочемо його зустріти. Шикарно, друзі. А можна от ремарочку? Ми якось так далеко заглибилися у продукуванні смислів, що, власне, основне запитання, як на мене, да, що зараз відбувається, ну, наприклад, в тому ж самому Харкові, який, ну, для мене теж ця ситуація зараз є трагічною з тим, що зараз там фактично немає медіа. Подивіться те саме в Кіровограді, подивіться, який, ну, можливо, і не було, менше з тим, да? Не було таких сильних, Кіровоград – невеличке місто. Харків – велике місто, яке свого часу навіть перестало постачати журналістів до Києва, бо там були нормальні розцінки на журналістську працю. Да? І, власне, що з цим робити? Ну, відповідь, як одна з ідей. Да? По-перше, ну, точно з цим ми тут хором нічого не зробимо. Да? Інша штука, що будь-яка людина, яка матиме адмінресурс, вона буде його використовувати, і це не залежить від кольору твого політичного прапору, все одно будуть використовувати і намагаються використовувати. Народ, згадайте, навіть з BBC-шниками, історії з расизмом в Україні напередодні Євро-2012. В один і той самий рік дві великі спортивні події відбуваються на європейському континенті.
навряд чи стільки аудиторії доїде і до України, і до Англії. Що ми робимо? Ми хочемо, щоб частково не їхали в Україну. Сорі, це такі самі бізнес-інтереси. Це конспірологія. Це конспірологія. Але це просто те, що історія в чому? Адмінресурс все одно будуть застосовувати в Україні. Але є випадки, коли цей адмінресурс ламався об якусь журналістську спільноту чи то медійну спільноту. Останній випадок, можливо, ну той, що точно на слуху, да, це закон про дефамацію і як його навіть з розгляду зняли. Тобто це можливо, і можливо навіть в Україні. І медійні події 2004 року це показують, що фактично в Україні такі ситуації можливі. З харківською ситуацією складніше, бо там бульдозер. Але я думаю, що і там навіть до чогось дійде, якщо будуть люди, які готові це робити. Але ніхто не говорив, що медіа обов'язково мають бути мас-медіа. Невеличкі аудиторії – це теж хороші аудиторії. Можливо, є вихід в тому, щоб уходити в ультралокальні медіа і робити, квартальні медіа, медіа невеличких корпорацій, медіа невеличких ком'юніті. І ви будете мати свою аудиторію, причому дуже міцну. Я в 10 класі видавав невеличку газету в своєму класі. Да. А я журнал. Ну і що? До цього але я зараз там змушений був фотографії аби якось наклеювати, бо ніхто інакше не хотів мене читати. Тому що більшість хвилює не взагалі проблеми з ямами в Україні, а проблеми з ямами і з заносами в моєму подвір'ї. І коли вони їх залатають, оце хвилює людей. Так, і тоді ми можемо через ці локальні маленькі аудиторії розширювати свій вплив. Можливо, в тому треба шукати якийсь порятунок або якийсь стратегічний розвиток. Так, будь ласка. Ну, ми говоримо багато про новини, в сенсі там журналістики. Україна мало чим відрізняється від Америки чи від Європи. Щоденна частка, наприклад, читачів, які читають новини в інтернеті, складає 8-10%. Ну, тобто от в Україні є 10 мільйонів щодня заходять в інтернет, з них новини читають тільки 800-900 тисяч. Це означає, що 90% людей, в принципі, не цікавлять новини. Ну, от їх поняття новин, в них нема потреби зайти і почитати ці новини. Тому там «Українська правда» має своїх 200-250 тисяч відвідувачів, «Кореспондент» має стільки саме 200-250 тисяч. Це всього 2% від денної аудиторії українського інтернету, хоча це два найпопулярніших сайти. Тобто, в принципі, в людей нема потреби в новинах великої кількості людей. От є цих 10%. Ми говорили про еліти. Можливо, еліта не в сенсі, що вони там впливають на щось. Ну, можливо, впливають. Я можу на своїх сусідів впливати, бути завжди в курсі подій і пояснювати їм, своїм 5 сусідам, що відбувається, як відбувається і що вони можуть змінити в цій країні. Ну, а можливо, просто всім і не треба пояснювати. Велику французьку революцію зробив 1% населення. Давайте ми покриємо 1% хоча б. Але я звертаюся до журналістів, які, можливо, там дивляться нас, до харківських особливо. Я роблю моніторинг харківських телеканалів, новин. Ну, те, що робилося перед виборами, я не знаю, як це назвати. Канал, який належить Кернесу, принаймні частково, сьомий канал показував просто феноменальні результати. 80% джинси в новинах. В жовтні були випуски, де джинси 100%. Я поясню глядачам, що таке джинса – це сюжети, які були або проплачені, або замовлені. Ну, тобто ті сюжети, які не повинні були з'являтися. Окей, завершилися вибори. В грудні виходять сюжети, що сонце в Харкові встає набагато краще встає, ніж раніше, завдяки Кернесу. Я можу, ну просто, хто не вірить, в своєму Фейсбуці розмістити цю цитату. Це журналістський текст був. Люди, ну так не можна. Ну слухайте, ну має бути якась санітарна межа. Дякую. Добре. А чому ви думаєте, що аудиторія ну, не зробить от так якось, коли побачить цей текст у газеті, наприклад, чи на телеканалі? А можна я скажу, Наташ, ну давай ми чесно посмотрим на себя, как на журналистов. Наталку приємно. Вот. Безусловно. Но я говорю, если нас усреднить, это будет не совсем симпатичный портрет, да? Вот. Всех. Ну, слухайте, давайте вы будете говорить по существу. Да, так вот. Понимаете, ведь каждый из нас в этой... То есть журналистика — это не только некое призвание, большая там цель благородная в жизни, поход в борьбе с ветряным мельницами — это ремесло. Ремесло, которое обеспечивает нам какое-то пропитание, там, пропитание нашим семьям, заработок. Вот. Соответственно, для того, чтобы быть конкурентным на рынке, иногда каждому из нас в условиях Украины приходится идти на какие-то моральные компромиссы. И вопрос этих моральных компромиссов, ну, допустим, вот в моем случае, да, я пишу о политике, я выстраиваю некие отношения с какими-то из представителей власти.
Конечно же, да, если, грубо говоря, отношения выстроены, значит, у меня включается внутри какое-то ощущение самоцензуры по отношению к этим людям, потому что они мне не будут, допустим, рассказывать какую-то информацию, да, и тогда не будет конкурентен на этом рынке. Все очень просто. Но вопрос только в том, чтобы не быть первым учеником. Вот. Но в связи с этим у меня простой вопрос. Вот ты, Наташа, говоришь про то, что журналисты должны, а у меня вопрос к телезрителям. Почему на митинге в защиту прав журналистов, да, и на митинге, допустим, в годовщину убийства Гангадзе, приходят постоянно 20 журналистов. Понимаете, может быть, мне не нужна лично как журналисту свобода слова. Вот лично мне, Сергею Высоцкому, может, мне нужен домик в том же Монако. И для меня очень простой способ на этот домик заработать — это пойти на какой-то телеканал, продаться, рассказывать, какой классный Виктор Федорович Янукович. Почему меня, как журналиста? Вот, а если я буду рассказывать, то есть все мы прекрасно знаем в нашем ремесле список запрещенных тем. И мы их не... Ну, Наташа, ты прекрасно понимаешь, о чем я говорю. Мы не говорим, и телеканал тебя не говорит, и мы никто из нас об этом не пишет. Мы знаем, что это запрещенная тема, понимаете? Потому что нас уволят или убьют. По что, про Нижегорье нас... не говорим? Нет, не почему знаю, нас... Я... Натекны. Ну, да. Это что в Межигорье? Почему нас не защищают? У нас почему? Есть голос, у нас нет кулаков. Це все одно питання до українських журналістів. Вот Чехії, коли звільнили, намагалася влада натиснути на наглядову раду суспільного телеканала і звільнити головного редактора новин, чи, по-моєму, спецпроєкту журналістських розслідувань, на вулиці Праги вийшло 100 тисяч людей. Так, це журналістів, а людей, Наташа, людей. Це питання до суспільства насамперед. Напевно, чеські журналісти робили щось таке, що ні, вони робили те ж саме, що роблять наші розслідувальні програми. От в чому ще й проблема. Реклама на каналі ТВ. Продовжуємо програму «Політклуб» на телеканалі ТВ. Нагадую, що ми сьогодні говоримо про ситуацію в медіапросторі на тлі оборудки навколо телевізійного каналу «Інтер» і виїзду його колишнього власника, не мов би, до князівства Монако, де він намагається вижити, за словами наших гостей. От якось, не знаю, як в нього, сподіваюся, що йому добре ведеться. Чому я взагалі звертаюся до цих всіх проблем? Тому що я вважаю, що суспільство, яке перестане брехати само собі, воно здатне одужати. А суспільство, яке буде весь час в стані хвороби переконувати себе, що воно здорове, це буде як з усіма хворими, які не лікуються. Воно хворі тоді помирають, будь ласка. Добрий вечір. Тут була така розмова цікава, що, можливо, через років 10 може зникнути сама журналістика і журналісти як такі у зв'язку з розвитком інтернету. Це дуже спірно, тому що мені згадується, знаєте, коли виник кінематограф, сінема, так багато хто говорив, що в свій час зникне театр, так, і багато цих речей згадується, та ж Москва слізам не вірить, пам'ятаєте, з телевіденням там і так далі. Та? Ось. Так що у мене з цим дуже великі сумніви, тому що журналіст завжди може бути і блогером. А от питання в тому, чи кожен блогер може бути справжнім журналістом? Та ні, це не питання. Кожен блогер не може бути справжнім. Ну, так про це блогеру жити? Про це йде мова. Наступний момент. Знаєте, наша ситуація з ЗМІ сьогодні нагадує, знаєте, такі питання, як в епоху Миколи І. Знаєте, коли він заборонив не тільки про нього погано говорити, а й добре. Розумієте? Це ж також був цікавий ефект, тому що він розумів, що якщо про владу говорити добре, виникне зворотня реакція. І тому він взагалі заборонив говорити про владу, знаєте. Якщо зараз подивитися на ЗМІ, я вважаю, що про владу говорять все менше і, знаєте, все більше розмов такого характеру про якісь шоу розважальні і так далі. І у мене, знаєте, така асоціація, я думаю, багато людей бачили фільм «Кабаре», пам'ятаєте? Він, там є такий цікавий момент, що Він починається шоу і закінчується так само шоу, тільки під час цього шоу в кінці сидять одні нацисти в залі, знаєте. Оце якраз і аналогія, знаєте, з сучасністю, тому що більшості було начхати на всі питання, знаєте, і вони хотіли розважатися. Наступний ще момент, доволі таки важливий, знаєте, що... Ось говорили про якість і про те, що люди хочуть бачити. Розумієте, на Discovery також часто кажуть, Discovery вражає. І на 1+1 кажуть TSN. TSN вражає. Тільки на Discovery програми, знаєте, про природу – це витвори мистецтва, і історичні програми – це витвори мистецтва. А TSN, яке також вражає, це програми про те, сьогодні Бурулька вбила аж 3 чоловік, знаєте, сенсація. Чи допустимо, що, знаєте, на інших каналах, там, як з мертвого єнота приготувати якісь
якийсь шедевр кулінарії там і так далі. От людина передивилася телебачення. Хто? Ну, я про це і кажу. Нарешті бачимо глядача. І хто? От вам легко всім сидіти, ви всі робите телепродукцію. І хто краще це зробить? І розумієте? Да, а от виявляється. А от що насправді відбувається, коли ми відвертаємося. Може, нам краще Сергій Висоцький? Так, ще один момент, якщо ви не проти. Я хочу сказати, от є закон журналістики. Так. В одному виставі має бути одна думка. Так. Якщо ви доводите чотири, як тут роблять деякі колеги, не вчиться в них. Ніхто не запам'ятає. Ніхто не запам'ятає. Ніхто трьох не запам'ятовує. Можна? 15 секунд. Але в історичній правді хоча б цього могли б навчити. Так. 15 секунд. Ще можна? Там, розумієте, ще така ситуація просто у якості. Розумієте, що у нас зараз дуже погано говорять про російський продукт будь-який. Але російський продукт – це не тільки там серіали про те, як дві бабки обговорюють, як вагітна там якась Євросинія на протязі 10 серій. Російський продукт чи цей канал «Культура», допустимо, який від нашого каналу «Культура» дуже відрізняється за своїм рівнем, знаєте. І бюджетом. Так, і бюджетом. Так, звичайно. Про це ж не йде мова. І там, допустимо, вони про народжених в Україні Марка Бернеса, Утьосова і всіх інших згадують більше, ніж на українських каналах, розумієте? Тобто питання в тому якості ще телебачення і ЗМІ. Дякую. Я хотів, щоб ви все ж таки сказали про ці заборонені теми і перерахували. Спасибо, дорогой, что не подставляешь меня. Ні, ну вот ви сказали, що Наталка знає Соколенко ці теми. Може, вона перерахує. Хтось може це зробити? Віталік, знаєш, в чому давай другую мысль выскажу, щоб немножко забить тебе эти темы. Не надо забивать, потому что я помню, о чем я говорю. В отличие от многих других людей, я точно помню, о чем я говорю. Все почему-то считают, что пропаганда, да, и вот некая информационная политика власти - это всегда дезинформация. То есть, вот есть некая корпорация, которая дезинформирует. И все думают там где-то в деревне или в ПГТ, что вот у нас, как кто-то сказал, солнце всходит лучше с мэром города Харькова, господином Кернесом. Ведь по-настоящему основная цель пропаганды... Оно не лучше сходит, оно потому что он говорит, а нас оно вход сходит. Хорошо, да. И заходит. А цель пропаганды – это не назвать белое черным, потому что на инстинктивном уровне люди чувствуют, что такое белое, что такое черное. На шкуре на своей. Ухудшилась жизнь, да, покращилась или наоборот ухудшилась. Главная цель пропаганды – укрепить человека в его способы мировоззрения. Понимаете? И если вот у нас там, не знаю, в России 60% людей считают, что Путин великий, и нам это будут подтверждать с каждого телеканала. Да, вот в этом вот... Вот в чому проблема пропаганди. А де гарантія того, що ці соціологічні опитування дійсно правдиві? Да. Ну, що, люди, знаємо, що люди так вважали б, якщо була б на російському телебаченні конкуренція думок? Це теж все умовна правда. Як вибори в Росії чи в Україні? Чи дійсно так люди голосують? Так. Чи проголосували б вони б інакше, якщо б була конкуренція? Якщо поруч з Путіним би під час дебатів стояли б Касьянов, Нівцов і Каспаров? Да, Віталій, це... ну я о том, що все-таки первично общество. Ми часть общества, ми часть народу, ми я часть дуже людей. Головне просто те, що... Давайте хтось, будьте чемними. Головне не те, що ми почули у пана Висоцького, а те, чого ми не почули. Він так і не сказав про заборонені теми. Або, ну, може, підготуйтесь на наступному ефірі. А ми будемо хотів, а я би хотів цій аудиторії, де ми говоримо про якість медіа, якість комунікації, підняти ще одну важливу тему, яку ми так трохи побіжно зачепили. Хто знає точну цифру факультетів журналістики в нашій країні? 80. Мені казали, що вже більше 80, що тільки Поплавський відкрив там 20, ну, під 30 факультетів журналістики. І вся ця машина продукує людей, які називаються журналістами, і людей, які девальвують наш бізнес, і людей, які дають тобі, можливість сказати, ну ми ж всі брешемо. Послухайте, окей, я не брешу. Бізнес, де чесні люди. Чекай, я не брешу. Певного факультету. Я в себе в ефірі не брешу. Все просто. Я кажу про нас як про корпорацію. Проблема просто в тому, я дуже перепрошую, але мені здається, що якщо ми, як тільки ми починаємо говорити про те, що журналіст це ремісництво, в той самий момент журналістика і помирає. Тому що в жодному разі, я буду категоричним, але в жодному разі журналістика – це не ремісництво. Це дуже соціально-сенситивна професія, скажімо так. Не можна сказати, що лікар – це ремісник. Не можна сказати, що вчитель – це ремісник. Тим більше не можна сказати… Немає нічого поганого. Немає нічого поганого. Але колись... це інша якість професії. Просто треба до нього ставитися чесно. У мене колись на літературній студії була дискусія, чи можна сказати, що щастя – це ремесло. Так, якщо ти до нього ставишся… Якщо ти його виконуєш професійно, якщо ти розумієш, що ти туди вкладаєш. Тому як справжній лікар не може відмовитися через те, що у тебе немає в кишені грошей.
гроші, ти помираєш, прооперувати тебе. Так само і журналіст не має права, має відповідати за те, що він формує той світ, в якому більшість людей живуть. І робить ті окуляри, через які на світ дивляться. От пані дам слово. Ну, на сам кінець уже програми. Хочеться повернутися до того, що говорилося на початку, а починалося з телеканалу «Інтер» і занепокоєння про те, чи все-таки збережуться там стандарти журналістики і так далі. От пригадується випадок з виборчої кампанії пана Хорошковського, ще у віці 20+. Він балотувався у Києво-Святошинському районі, і в нього там було таке гасло, з яким він програв. Гасло було «Хорошковський хорошо, остальное плохо». От приблизно класно. В такому контексті починалася передача, а чи не буде все дуже погано після того, як Хорошковський поїхав, а «Інтер» залишився. Ну, програш пана Хорошковського говорить про те, що все-таки погано не буде. Він, до речі, програв панові Сергію Буряку, який теж у віці 20+, говорив про сімейні цінності і про економічні цінності. І ось, власне, чому все залишиться так, як є, тому що не змінилася економічна модель. Ми всі читали, чули плітки про те, що перед тим, як змінити власника на користь Фірташа, Хорошковському була чемна пропозиція відомої групи, яка динамічно розвивається і пропагує сімейні цінності, передати у власність телеканал «Інтер-ЇМ». Ввічлива відмова і передача панові Фірташу говорить про те, що, в принципі, баланс сил, розклад не змінився, немає особливої переваги однієї групи над іншою, і певний час ми все-таки будемо у ситуації інформаційної рівноваги. Ми будемо мати те, що ми маємо і на державних ЗМІ, і в комерційних. Це таке задоволення особистих его, це певні панегірики. От це особливо видно в державних таких виданнях, вже говорилося там «Вічі», «Голос України». Це закриті певні такі майданчики чиновників, де вони щось самі пишуть, самі це читають, приносять примірнички додому, і, власне, для цього вони їм потрібно. Дуже багато від цього взяла і комерційна преса, і поки що це дійсно майданчики міжелітної комунікації. Ну от такий баланс буде, гірше не буде, це вже не так погано. Це таке оптимістичне завершення. Я би все-таки хотів сказати об этом таком неизвестный журналист. Вот мы говорим о каком-то таком неизвестном журналисте. Журналисты должны. Вот у Димы прозвучало, 80 факультетов звездячат вот этих вот журналистов, выпускают как просто... Какой-то странный глагол. Ну, я прошу прощения, да. Как детали. Вот они просто вылетают и приступают тут же вот штамповать какую-то вот ложь, дезинформацию, все. Ну, во-первых, вы давайте поймем, и мы все отлично об этом знаем, да, что подавляющее большинство... Такое же при увеличении, как я при уменьшил размер пенсии. Это игра слов. Хорошо. Точно так же, как игра слов, слово звездячий. Да. Да? Подавляющее большинство этих бедных, несчастных молодых людей, которые получили очень скверное образование, мы знаем, что это очень скверное образование, не работают журналисты. Мы это отлично знаем. И как бы все. Не существует какого-то условного журналиста, которому приходит в голову написать какую-то правду, и он ее берет и пишет или не пишет. Потому что написать ее как журналист, он ее может профессионально, только в рамках какого-то редакционного коллектива. А редакционный коллектив, в свою очередь, редактор и реагирует на собственников, собственник реагирует и так далее, и так далее. И мы здесь возвращаемся к тому, о чем говорил в том числе и Сергей, да, к запретным темам. Там все. Ну вот я про себя могу сказать. Да, вот есть одна из площадок, куда я пишу, и мне там русским языком сказали, вот все что угодно, кроме семьи. Частной собственности и государства. Да, частной собственности и государства. Да, я пишу туда что угодно, кроме семьи. Да, безусловно, приходится вот использовать вот всякого рода метафоры и прочие все вещи. Но это честный договор. Да, я понимаю этих людей, которые мне сказали, поверьте, эти люди, у них над кроватью не висит портрет Януковича, они тоже поставлены в эти условия, потому что им тоже сказали, что угодно, только не про семью. Я не знаю, можно ли это назвать честным договором. Это ваш выбор сотрудничать, не сотрудничать, это честный договор. Но я не верю, что это называется честным договором. Он честный, потому что человек, когда принимает правила игры, он может их не принять. Если он принял их, ну вот, значит так. Леня, вот, и я их принял. Вот учительница, которая фальсифицирует итоги выбора, вот извините меня за такой пример.
Вот она тоже стоит перед очень похожим выбором, которого ее вызывает директор школы, уважаемый человек, у которого тоже не висит портрет Януковича. И говорит, что ты понимаешь, если мы это не сделаем, Марья Ивановна, меня уволят, тебя уволят, у тебя маленькие дети, тебе нужно семью кормить. А если меня уволят, уволят начальника ГОРОНО, который, в общем, честный человек и 25 лет работает. И именно поэтому мы так все и живем. Потому что мы называем паскудство честным договором. Извините за резкость. Виталий, идеально быть здоровым и богатым, да? Но, к сожалению, мы не здоровы и не богаты. Нет, я просто вам объясняю, как один из примеров, что журналистика, да? Еще раз, это вот зеркало общественных отношений. Если, опять безусловно. Таки, вы можете писать, можете не писать. Вы можете вообще писать на международные или культурные темы. Вот в этом случае не надо писать об украинской политике. Вот это все очень, я вам расскажу, все просто. Если вам говорят, что есть украинская политика, что вы пишете об украинской политике, но не упоминаете ее суть, пишите об Эквадоре. Но так же не бывает же так. Так же не бывает. Если вам говорят, что вам нужно фальсифицировать выборы, иначе вы не можете учить в школе, ну, не знаю. Виталий, ну что, подожди. Сделайте что-то. Пишешь про Эквадор, отрываешь песо. Другой пример. О, да? Другой пример. Другой пример. Закрытие газеты по-киевски. Ну, это очень больная для меня, да, лично тема. Да. Я с ней как бы тесно связан, да, потому что я в этой газете проработал много лет и, ну, был заместителем главного редактора. Я знаю, о чем говорю. Можно ли было спасти эту газету? Я считаю, до сих пор считаю, что можно. Что для этого надо было сделать? Надо было пойти, возможно, на какие-то уступки. Да, коллектив... Полез на стенку, не надо, да? Иллюзий. Но город лишился газеты. Газета закрылась, потому что она не нужна была собственнику. Нет, собственник, да, безусловно. Как рычаг влияния, увидел, что она не рычаг влияния, и закрыл. Все остальное — это белый шум. Нет. В какой-то момент, вот просто была пройдена точка невозвращения. Ну да, да, ну да. И до нее можно было не доводить. И в городе бы осталась газета. Да, она бы шла больше на компромиссы, но осталась бы площадка, на которой было бы можно говорить правду. Или не осталось иногда. Бы. Или не осталось. Или не осталась бы площадка, на которой нельзя было бы говорить правду. А так она точно не осталась. Ну вот, вот ведь в чем проблема. И вот мы опять возвращаемся к той проблеме, которую поставил Зураб, к которой мы так и не вернулись. Очень обидно, что как мы вообще начали этот разговор за 5 минут до конца программы. В этой стране, как дальше работать в этих условиях, где искать источники финансирования на независимые такие площадки, где мы можем говорить свободно и на запрещенные темы. Я відповім на це питання. Ця професія – це насправді можливість говорити правду. Якщо ви не маєте можливості говорити правду, то ви не займаєтеся журналістикою. Якщо ви вважаєте, що те, що ви займаєтеся, те, чим ви займаєтеся, це не я, звичайно, не вам люблю говорити. Я кажу взагалі про ситуацію. Якщо ви вважаєте, що те, коли ви брешете, не договорюєте, не говорячи про певні події, не називаєте їх справжніх учасників і винуватців. Ну, можливо, кажете, що було вбивство, але знаєте, хто вбивці, і не говорите про це. Тому що не можна. Ну, така чесна домовленість, можливо, кажучи. От, то це просто, це інша робота, це не журналістика. Люди займаються піаром, люди займаються пропагандою. У людей є інші, але вони не мають називати себе журналістами. От прес-служба президента України чесно каже, що вона прес-служба президента України. Наша колега колишня Дарка Чепах – прес-секретар президента України. Вона не бреше. А до коли з'являється така ж людина з такою ж інформацією, але її звуть не Дарка Чепак, а у якимось іншим ім'ям, і вона... Говорить, що вона журналіст, це неправда. Вона співробітник цієї прес-служби. Просто за гроші. Ну Далі. І все. Ну давайте будемо хоча б говорити людям правду, хоча б тут. Це так, ну ми ж не журналістки, а СМІ починали розмовляти. Правду сказати може кожен з нас, написати для себе в стол. Кажу, а далі средства розпространення сигналу. Так, це є журналістика, засоби масової інформації, так, це журналістика. Безспорно. А як цю правду доводити до людей, іначе смисл в ній, в цій правді, простите. Ну, значить, ми говоримо про средства производства економіки. Але якщо ви обмінюєте доведення правди на можливість довести неправду чи не всю правду, то це теж не вихід ситуації. От і все. Ну, що тут говорити? Віталій. Послухайте, я не можу кожному, я не хочу. Чому треба стрілятися? Я ж вам сказав, треба просто не називати компроміси, не називати журналістикою. Що? Віталій, я думаю, що просто є багато виборів. Наприклад, 22-25 років тому в місті Харкові було 2 чи 3 ЗМІ. Партійні, комсомольські, кілька заводських багатотиражок, кілька вузівських. Все. Зараз у Харкові не одна сотня паперових видань. Є, неважливо, є десятки телеканалів, радіостанцій, блогів і так далі. Є інфраструктура розповсюдження
правди чи неправди, це по-різному. Є можливість за 3-4 хвилини створити власне ЗМІ. Багато людей ідуть цим шляхом. Питання в тому, чи люди, для яких ми нібито хочемо розповідати правду, готові заплатити за цю правду. Досвід багатьох якісних сайтів з невеликою аудиторією говорить, це неймовірно важко. Не маючи грантів, не маючи інвестора, створити сайт з вільною інформацією різного типу, і культурологічною, історичною, професійною, як ви кажете, і так далі. Дуже важко. Але це можливо. Це дуже-дуже важко. Але в нашій ситуації ми можемо це робити. Якщо б нам, як в Білорусі, забороняли мати незалежні ЗМІ, фактично, де-факто, або не брали до кіоска, умовно кажучи, незалежну маленьку газетку, ну, не всюди, десь беруть. Тому ми можемо працювати за професію. Якщо ні, справді треба просто поміняти, отримати задоволення як професіонал в іншій сфері. Ну, послухайте, я насправді вже ми за 30 секунд, якщо є потреба. Я думаю, що ми вже фактично прийшли до закінчення нашої розмови. Тут можна навіть не говорити якихось. Мені дуже насправді прикро, що тільки дякуючи Леоніду Швецю на останні хвилини цієї програми почали говорити про те, про що я взагалі хотів, щоб ми поговорили. Про сутність цієї проблеми. Тому що сутність ситуації з Інтером саме в тому, що от людям дають, власник дає можливість людям говорити правду певний час, вони говорять. Потім не дає власник, новий власник їм говорити правду, вони не говорять. Потім новий власник з'являється і говорить, що можна тепер, вони говорять. І знову так, можна це засуджувати чи не можна? Не знаю. Я не буду суддею нікому, я не є активістом тут громадського руху. Я просто кажу, що вони мають собі сказати чесно, що це не є журналістською професією. Не треба стрілятися, треба просто самому собі сказати, я не журналіст. Я прийшов сюди заробляти гроші, я банківський службовець, або там службовець якогось холдингу. І моє завдання – обріхувати людей, серед яких я живу. Своїх друзів, знайомих. Казати їм неправду про те, що відбувається в моїй власній країні. А результати пожнемо всі ми разом. Давайте подумаємо, чи нам потрібні ці отруєні колоски. От і все, що я хотів сказати наприкінці. Дякую за участь. До наступних зустрічей. Один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях,